Там вже розповідав про скандальну в лапках блогерку Ді Рубенс. Ми вам показували, вона в 21-му році записувала на Хрещатику відео, де кілька разів підходить і обираючи між Україною і Росією, або між Росією і Америкою, кілька разів обирає Росію. Так от, ця блогерка Ді Рубенс, вона виїхала в Російську Федерацію, це перше. Вона жодного разу не висловилася на підтримку України проти війни. Ну, це одне, ну, ти розумієте, вже певний діагноз. Але більше того, Ді Рубенс, вона судиться з українським блогером Анатолієм Штефаном, у нього псевдонім Штірліц. Реально продовжує з ним судитися, щось вони там не поділили. Причому судиться вона через український суд. Вона вже дійшла до касаційного цивільного суду, Верховного суду України, сама сидить у Росії. Але у вас виникне питання, от Анатолій Штефан, Штірліц. Але яким чином вона в українському суді, сидячи в Росії, може судитися? А відповідь проста – приходить її тато в київський суд і проплачує судові збори. Фантастика. Геніально. Як таке може суміщатися? Як тато погоджується на такі авантюри? Як він? От цього тата, я думаю, хтось з вас може вирахувати і наступного разу, коли він знову перенесе гроші на судовий збір, передати йому велике вітання.